Привітики, мої квітики! Зараз я вам розкажу і покажу, як готувати найпростіший кекс – шоколадний. І дуже швидко. 3 яйка розбиваємо. Потрібно цукру 40 грам. Муки 80 грам. Какао 30 грам. Треба ж розтоплене масло. Масло треба 100 грам. 3 яйця, цукор, мука, масло, какао. Тепер треба добре взбити 3 яйка. Яйка збільшилися в величині. Тепер поступово можна додати цукор. Добавляємо муку, але бажано не розсипати поки. Зменшуємо оберти і потихесенько всипаємо муку. Завчасно я підготувала формочки, де буде якраз випікатися кексик. Додаємо після того какао. Так, і в самому кінці я доливаю масло. І гарно вимішуємо. Вимішали до однорідної маси. Тепер беремо ложечку. І потрошечки стараємося на форму не розливати. Але в мене так ніколи не виходить. Не треба старатися, як я кажу дитині своїй. Так. На друга по одній ложечці, як я сказала. Так. Гарна однорідна така маса вийшлася. Розлилися. Ну, як завжди. Бук. Ставимо. Так, плюс-мінус дивимося, де ще потрібно додати. Де менше вийшло в формочці.
подарунок. Тут. Так. Так, це все ставимо в духовку на 180 градусів, хвилин на 8. Ну що, тепер час витягувати наші кексики з духовки. Дивіться, яка красота. Як попідростали. Які мають шапочки. Це клас. Зараз, у мене тут... Доня, подивися, які я смаколики зробила. Ого! Такі кексоніки. Офігеть! Це, правда, красота? Тут треба було більше закинути. А коли вже їсти можна буде? Ну, ще гаряче, донечко. Ну, мусу встити. Це таке. Ой, що за ліліпут? Я мало закинула сюди. Треба було 1,5 столової ложки. Смачного.